Сьогодні в нас буде другий польот на такому літакові. Попереднього разу ним було тяжко керувати. Ми його трохи доробили. Поставили гребні на лівончики, щоб зробити їх більш ефективними. Наладили двигун. Зараз побачимо, як він зміниться після цих доопрацювань. Що я можу сказати? Знаєте що? Це зовсім інший літак з гребнями. Він абсолютно став послушним, як просте літаюче крилечко. Він слухається і по крену, і по тангажу хорошо. Я б сказав, що ця модель абсолютно буде прекрасно вам підійде для польотів кожного дня. Правда, трохи центровку йому забув змінити. І це відчувається. Ну, в принципі, все чудово. Гребні себе оправдали. Дуже ефективно. Раніше він не слухався по крену. Можна ще, щоб був. Можна землею трохи? На цьому все, я йду на посадку.